Парламент готується легалізувати гральний бізнес. У законопроєкті пропонують заклади грального бізнесу відокремити від інших громадських місць, створити онлайн-систему моніторингу та бази гравців. Бази даних гравців. Ну, а казино хочуть дозволити працювати лише у 5-зіркових готелях, порушників каратимуть штрафами. Очікується, що кошти від грального бізнесу направлятимуть на підтримку медицини, освіти та спорту. Отже, пане Сергію, ваша точка зору, бо є ж так званий податок на гріх. Це коли на вино, на алкоголь, на гральне дають податок, який потім допоможе їх лікувати, тих, хто постраждали. Я вважаю, що в стані економічної кризи ми сьогодні не можемо йти до якоїсь там легалізації грального бізнесу. А коли просто мінти кришують і від того тільки це, мають прибутки? Це інша проблема, яка... Нагадаю, так, Аваков, також дуже, фракція Авакова... Я ж кажу, також дуже, дуже проблемна та страшна. Ми ж усі з вами живемо там в містах, в селищах, в містечках, і ми спостерігаємо, що там якісь лото, і там якісь ігри. Вони ж на кожному кроці. В нас в будь-якій бідній країні, якщо ви йдете по вулиці, дивитесь, кругом ломбарди, кругом гральні заклади і аптеки. Тобто це а три... секонд-хенд, магазини секонд-хенд? Ну, і секонд-хенд. Але ця тріада, вона завжди розповсюджується саме у країнах, які перебувають в економічних кризах. Так званої перехідної демократії. Не перехідної демократії. Це жарт, гумор, так. У стані такої собі економічної коми. Коли люди зневірені, коли в людей немає грошей, і вони хочуть вірити у те, що вони зможуть виграти у казино, що вони зараз закладуть свій телевізор або мікрохвильовку, потім завтра вони зароблять ці гроші, віддадуть, і знову в них буде ця мікрохвильовка. Але насправді це так не працює. Я зрозумію, пан Сергій, коротеньке питання. У тому випадку, якщо ми дійсно легалізуємо гральний бізнес, в нас може виникнути ситуація, коли буде зростання злочинності. Але, знову ж таки, залишати у тому стані, в якому воно є зараз, нерегульовано або фіктивно регульовано, також неможливо. Дякую.